Розпорядженням міського голови номер 195 були визначені головні пріоритети стосовно організації проведення курортного сезону 2021 року. Зазначеним розпорядженням створена спеціальна комісія з підготовки пляжів міста Одеси до роботи в курортний сезон, до складу якої увійшли посадові особи структурних підрозділів Одеської міської ради, управління інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя, департаменту праці та соціальної політики, департаменту екології та рекреаційних зон, комунального підприємства узбережжя Одеси та комунальної установи ритуальна водолазна служба Одеської міської ради. У січні поточного року пройшла виїзна робоча нарада під головуванням Одеського міського голови на узбережжі міста Одеси за участі керівників структурних підрозділів та комунальних підприємств Одеської міської ради. Під час обходів обговорювалися питання підготовки пляжів міста та прибережної території до нового курортного сезону, дотримання вимог щодо забезпечення безпечного відпочинку на території пляжів міста тощо. Також в квітні місяці було проведено наряди з суб'єктами господарювання, які здійснюють свою діяльність на території Київського, Приморського та Суворовського районів міста. На зазначених нарадах вказана необхідність виконання пріоритетних підходів до організації курортного сезону в частині дотримання вимог правил устаткування та експлуатації пляжів міста Одеси, затверджених рішенням Одеської міської ради, правил благоустрою території міста, правил охорони життя людей на водних об'єктах України. За результатами проведення нарад та відповідно до розпорядження правил устаткування та експлуатації міста Одеси, управлінням інженерного захисту території узбережжя підготовлені та вручені бланки паспортів на відкриття та функціонування орендованих ділянок пляжу в кількості 58 одиниць та комунальних пляжів міста в кількості 10 одиниць. Профільними структурними підрозділами Одеської міської ради в межах компетенції з метою своєчасного оформлення паспортів пляжів на відкриття та функціонування були проведені заходи обстеження ділянок пляжів на предмет їх готовності до початку курортного сезону. В подальшому проводилось постійний моніторинг прибережної території, у ході якого здійснювався контроль в частині забезпечення виконання суб'єктами господарювання норм чинного законодавства України, дотримання вимог правил устаткування та експлуатації міста та забезпечення вільного доступу відпочиваючих, в тому числі осіб з інвалідністю, до загального водокористування. Комунальною установою ритуально-водолазна служба Одеської міської ради перед початком курортного сезону проведені обстеження та очистка акваторії морського дна, розроблена карта схеми рятувальних постів з пунктами базування маломірних суден на водних об'єктах міста Одеси. Крім того, облаштовано 3 основних рятувальних спасательних станції в Суворовському, Приморському та Київських районах міста та 23 рятувальних пости у відповідності до вимог законодавства України. На період курортного сезону 2021 року комунальну установу додатково до основних штатних робітників прийнято роботу 69 сезонних працівників, матросів-рятувальників, які пройшли навчання за напрямком плавець-рятувальник та забезпечили рятування життя та охорони здоров'я людей на водних об'єктах міста Одеси. В рамках підготовки до курортного сезону комунальним підприємством Одеської міської ради узбережжя Одеси були проведені відповідні організаційно-господарські заходи щодо забезпечення належного санітарного стану території, очищення зеленої зони від сміття та сухостою, ремонту та відновлення об'єктів благоустрою інженерних мереж на узбережжі та на піщаних пляжах міста Одеси. З метою приведення у належний стан прибережних схилів було проведено щорічна акція «Зачисти довкілля», під час якої виконано прибирання на території площаддю майже 15,5 гектарів та з вивезенням сміття в кількості 3,5 тонни. Оскільки комунальне підприємство узбережжя Одеси відповідає за ключову складову туристичної привабливості міста, пляжів та узбережжя, співробітниками підприємства, які щоденно дбають про чисту територію, отриманий новий комплект робочої одягу. В рамках підготовки до курортного сезону проведено очищення та планування піщаної території, встановлена додаткова кількість закуплених вуличних урн для сміття уздовж узбережжя, виконані заходи з проведення та належного стану громадських вбиральнь, проведений ремонт спортивних майданчиків, а також фарбування спортивного інвентарю, зварювальна пошкоджених металевих конструкцій, майданчиків тренажерів, здійснено вирівнювання та підсипка покриття майданчиків. Для належного функціонування прибережної території з метою своєчасного збору та щоденного вивозу сміття силами комунального підприємства сумісно з суб'єктом підприємницької діяльності було встановлення порядку 307 сміттєвих контейнерів. З метою здійснення механізованого прибирання території узбережжя здійснений капітальний ремонт
підмітально-прибиральної машини «Глобус», яка була передана на баласт комунального підприємства «Узбережжя Одеси» по акту прямопередачу від комунального підприємства «Міські дороги» та тривалий час перебувала на задовільному технічному стані. Теперішній час вказана прибиральна техніка є справною та пригодною для експлуатації. Також з метою надання своєчасної та якісної медичної допомоги було організовано роботу медичних пунктів. Так, на пляжах Отрада та Дельфін медпункти розміщувалися у приватних приміщеннях, на пляжах гідропарку Лузанівка та Ланжерон – у приміщеннях, що знаходяться у господарському виданні комунального підприємства «Одеса Фарм», на пляжах 11, 13 та 16 станції фонтану медичні пункти були розміщені в тимчасових спорудах. Усі медичні пункти були забезпечені медперсоналом та необхідними медикаментами. В усіх приміщеннях було здійснено ремонтні роботи щодо забезпечення належного санітарно-технічного стану приміщень, підключено до мереж електропостачання, водопостачання та водовідведення. На пляжах, де відсутні інженерні мережі центрального водопостачання та водовідведення, було встановлено механічні рукомийники. Слід зазначити, що на теперішній час Департаментом охорони здоров'я закуплено 8 одиниць нових модульних медпунктів, з яких встановлено 5 одиниць. На теперішній час розглядається питання щодо підключення всіх модульних медичних медпунктів до інженерних мереж для ефективного та якісного функціонування в період курортного сезону 2022 року. Окремо слід виділити той факт, що на території пляжів та узбережжя Київського району міста Одеси відсутні комунальна мережа каналізації. Існуючі громадські вбиральні працюють на вигрібних ямах, але, незважаючи на те, комунальним підприємством узбережжя Одеси проведено капітальний ремонт громадських вбиральних на 12, 13 та 15 станцій Великого фонтану. Проведено ремонт стель, стін, фасадів, проведені відновлення та фарбувальні роботи. Усі громадські вбиральні, які знаходяться на території обслуговування комунального підприємства «Узбережжя Одеси», кожен день прибиралися працівниками комунального підприємства, туалети оброблялися дезінфікуючими засобами. Щороку міське узбережжя стикається з проблемою несправності інженерних мереж та соцкування, що є основною причиною виникнення аварійних ситуацій. Тому комунальним підприємством проведено заходи щодо забезпечення стабільної роботи КНС на узбережжі. На пляжі Ланжерон було прокладено близько 600 метрів кабелю для підключення живлення КНС. Проведено ремонт насосів. На вказаному пляжі проведена модернізація електромереж, що дозволило налагодити освітлення на території пляжу Ланжерон та забезпечило безперебійну роботу каналізаційної насосної станції. Протягом попередніх років на пляжі Аркадія траплялися аварійні зупинення насосів у зв'язку з їх технічною неспроможністю відкачати каналізаційні стоки з наявністю жирів. За час курортного сезону 2021 року у зв'язку з великим навантажем каналізаційний насос повністю вийшов з ладу, у зв'язку з чим здійснена заміна насосу для стабільної роботи КНС. Для забезпечення належного функціонування мереж освітлення на міських пляжах проведені роботи з налагодження та відновлення кабельної лінії освітлення на території пляжу Лузанівка, а також проводилися роботи з поточного ремонту електричних мереж та освітлення на пляжах міста Одеси. Під впливом природних і механічних явищ відбувалося пошкодження дорожнього покриття в межах пішохідної зони. З метою забезпечення належного стану дорожнього покриття силами комунальних служб та власників об'єктів, що знаходяться на відповідній території, оперативно проводилися ямковий ремонт. На центральних сходах пляжу Чайка 10 станції фонтану, відповідно до протокольного доручення, проведено роботи зі встановленням спеціальних конструкторів для забезпечення доступу до пляжу людей на велосипедах, мам з дитячими колясками та інше. Зазначені роботи проводилися за позабюджетні кошти. Необхідно зазначити, що в ніч на 22 липня 2021 року в Одесі випало опадів більше двомісячної норми. Сильний дощ та шквальний вітер завдав шкоди узбережжю нашого міста. У зв'язку з негодою на території пляжів та узбережжя були повалені дерева, підтоплені деякі ділянки узбережжя, частково зруйновано дорожне покриття та забруднені місця проходу людей. Силами міських комунальних служб проведено роботи з приведення території до належного санітарно-технічного стану, вжито усіх необхідних заходів для якомога швидше ліквідації наслідків негоди з залученням спеціальної техніки. Завдяки злаженій роботі всіх профільних підрозділів мешканці та гості міста практично не відчули наслідки непогоди. Працівниками комунального підприємства протягом курортного сезону 2021 року проводились по 3 обов'язкових прибирання вранці, в день та ввечері та у разі необхідності. В період курортного сезону через кліматичні умови на території узбережжя спостерігалася скупченість морських водорослей. З метою очищення прибережної смуги та на комунальних та орендованих ділянках пляжі проводилися роботи з прибиранням масового скупчення водорослей з залученням комунального підприємства, важкої техніки та орендарів пляжів.
під час підготовки до курортного сезону орендарями штучних пляжів «Ланжерон», «Дельфін», «Курортний», «Золотий берег», «Великофонтанський» проведені заходи з поповнення та планування піщаної маси пляжу. Вперше за тривалий період часу у місті Одесі було підготовлено муніципальні пляжі з безкоштовними послугами пляжного сервісу підвищеної якості. З метою поліпшення умов відпочиваючих мешканців та гостей міста підготовлено 5 таких муніципальних ділянок пляжів. 2 на території КП «Гідропарк Лузанівка», 1 на території пляжу «Собачка» та 1 на території пляжу «Аркадія» і 1 на території 14 станції Великого Фонтана. На зазначених пляжах встановлені нові топчани та парасолі, а також створені умови для комфортного та безпечного відпочинку. Слід наголосити, що під час зазначених робіт не витрачались бюджетні кошти, а фінансування відбувалося за рахунок залучення бізнесу до розвитку рекреаційної інфраструктури. В межах підготовки пляжу «Гідропарк Лузанівка» до курортного сезону 2021 року спільно з приватними підприємцями пляжу оновлено 3 тіньові навіси, які тривалий час перебували в аварійному стані. Замість старих бетонних конструкцій зроблені нові тіньовики, загальна площадь яких склала порядка 1000 квадратних метрів, стентами на яких нанесено символику міста. З метою підвищення якості відпочинку і створення комфортних рекреаційних умов проведено комплексні роботи з підготовки спеціалізованих пляжів для людей з інвалідністю на території пляжу «Гідропарк Лузанівка» та на 11 станції Великого Фонтана. На території спеціального пляжу для людей з інвалідністю «Гідропарк Лузанівка» проведено укріплення бетонної площадки загальною площею 200 квадратних метрів, відновлений металевий каркас майданчику для відпочинку, кабінки для переодягання, душові кабінки, встановлено новий пандус для заїзду в море, встановлені топчани, змонтований тіньовий навіс для захисту від сонця та дощу, відремонтовано питний фонтанчик. На 11 станції Великого Фонтану виконані роботи з планування піщаної маси, монтажу каркасу з брусів для дощатого покриття, здійснений монтаж пандусу, тренажерів та поточного переходу, встановлені тіньові навіси. Протягом курортного сезону 2021 року на вказаних спеціалізованих пляжах працівниками комунального підприємства вживалися заходи з прийому осіб з інвалідністю та відповідних пляжах та належної дальної допомоги. Крім того, в районі траверсу номер 16 на пляжі «Дельфін» виконані роботи з поточного ремонту місць для відпочинку та організації дозвілля людей з інвалідністю на території дайвінг-клубу. Встановлено з проведенням ремонту конструкції для спуску воду аквалангістів з порушенням функції опорно-рухового апарату і виконано облаштування металевого пандусу для спуску людей з інвалідністю в воду, а також бетонного пандусу на територію пляжу. В рамках громадського бюджету Департаментом екології та розвитку рекреаційних зон Одеської міської ради проведена закупівля на придбання для людей з інвалідністю 5 колясок, а саме плавуча коляска «Амфібія». Вказане обладнання буде передано на баланс комунального підприємства «Узбережжя Одеси» на повне функціонування, яке буде заплановано у 2022 році на міських пляжах міста Одеси. На замовлення управління інженерного захисту території міста розвитку узбережжя та за рахунок позабюджетних коштів на території пляжу «Дельфін», пляж «Калітон» між траверсами номер 12-13 першої черги протисувних споруд виконані заходи з облаштування інклюзивного пляжу. Керівництвом пляжного комплексу проведено роботи з капітального ремонту підпірної стінки та облаштування місць для людей з інвалідністю відповідно до розроблених та погоджених встановленим законодавством порядку документації. На вказаній ділянці узбережжя фактично створено новий пляж та відновлено проміжну буну шляхом утворення укисної споруди з кам'яної наброски. Крім того, виконані роботи з облаштування пандусу для спуску людей з інвалідністю на територію пляжу «Дельфін», а також 4 пандусів для спуску воду. Облаштовані сходи, а також встановлена конструкція ліфту для забезпечення доступу на територію пляжу маломобільних груп населення, організований рятувальний пост. Під спорудою пандусу організовано розміщення допоміжних приміщень для потреб зазначеної групи населення, зокрема медичний пункт, туалети, роздягальні приміщення для інвентарю. Також закуплений пляжний інвентар для потреб людей з інвалідністю, статичні шезлонги та плавальна коляска-амфібія. Над підпірною стінкою виконані роботи з благоустрою прилеглої території. Замощення тактильної плітки, встановлення ліхтарів, лавок, урн, висадження зелених насаджень, а також організований оглядовий майданчик. Слід зазначити, що вказаний ексклюзивний пляж не має аналогів в Україні. Цей факт підтверджується отриманням вказаним пляжем у 2021 році відповідного міжнародного сертифікату якості «Блакитний прапор».
на територію узбережжя в районі ресторанно-пляжного комплексу «Кораблик» силами орендаря виконані заходи з облаштування ділянки набережної довжиною 90 метрів. Під час проведення робіт з благоустрою території виконано наступне: замін існуючого асфальтного покриття, намощення тротуарної пліткою двох видів, заміна бордюрного каменю, встановлені урни для сміття та ліхтарі, облаштований дитячий майданчик та велосипедна парковка, виконано оздоблення підпірної стінки декоративними дерев'яними брусами, облаштований спуск на територію пляжу для маломобільних груп населення. Також на території пляжу «Золотий берег» в районі 15-ї станції фонтану силами орендаря виконані заходи встановлення огорожі на підпірній стінці з метою забезпечення безпечного відпочинку на території раніше відремонтованої набережної. В подальшому планується виконання заходів з облаштування набережної на ділянці від 11 до 14-ї станції фонтану. На теперішній час комунальним підприємством «АДС-проект» розроблено проект благоустрою. Реалізація проекту планується за рахунок позабюджетних коштів до початку курортного сезону 2022 року. Крім того, на території, прилеглої до міського пляжу «Дельфін», яка знаходиться на межі траси здоров'я між траверсом 15-16 першої черги протисувних споруд міста Одеси, орендарем «Том Буфет» на Малому фонтані на замовлення управління, виконано комплекс заходів з благоустрою, зокрема, облаштовано три додаткові спуски на пляж, облаштований оглядовий майданчик, встановлена альтанка з легких металевих конструкцій, а в районі оглядового майданчику і облаштовано альтанку над колодязем питної води, встановлені опори освітлення та виконано мощення пліткою біля оглядових майданчиків. Також виконано облаштування велосипедної парковки. Велика увага приділяється роботі щодо виявлення об'єктів самовольного будівництва на узбережжі. Так, відповідно до рішення виконавчого комітету номер 38 при участі управління інженерного захисту, управління державної архітектурно-будівельної контролю Одеської міської ради, Приморської райадміністрації та КП «Узбережжя Одеси» були здійснені заходи з демонтажу незаконно зведених конструкцій на наступних об'єктах: пляж з адресами пляж Аркадія 3Б, ресторан «Риберня», пляж Аркадія 37, ресторан «КФС». При проведенні обстеження ділянки пляжу навпроти закладу «Сезон» на пляжі «Чайка» в районі 10-ї станції Великого фонтану був зафіксований факт несанкціонованого відведення господарсько-побутової каналізації та забруднення довкілля госфекальними стоками. За результатами вказаного обстеження був складений протокол про адміністративне правопорушення за статтею 152 Кодексу України. Також виконані заходи з демонтажу незаконно прокладених комунікацій. Слід зазначити, що спеціальною комісією, яка створена розпорядженням міського голови номер 195, було оформлено у повному обсязі 51 одиницю бланку паспортів на орендовані ділянки та 10 на комунальні. Відповідно, 7 паспортів орендованих ділянок не оформлені. Це геоцентр сприяння інвалідам «Надія» на пляжі Ланжерон та на 16-й станції Великого фонтану. ТОВ «Грінвуд ЛТД», пляж Чкаловський, який знаходиться площею 5300 та 2000. ТОВ «Жемчужина», пляж Аркадія, 735 квадратних метрів. ФОП «Ясиненко», пляж «Дельфін», площею 300 метрів. І ТОВ «Амбер Груп», пляж «Чайка» в районі 10-ї станції Великого фонтану, площею 8205. Основна причина неоформлення паспортів на відкриття функціонування пляжу – незадовільний санітарний стан території пляжу, відсутність 5-метрового проходу уздовж урізу моря, відсутність рятувальних постів або їх невідповідність вимогам чинного законодавства України. На теперішній час на розгляді господарського суду Одеської області перебуває справа щодо розірвання договору оренди з орендарем ТОВ пляжу ТОВ «Амбер Груп». Щодо інших 6 договорів ведеться робота досудового регулювання спору. У разі відсутності вирішення спору на стадії досудового регулювання управління планується подальше подання відповідних позовів до суду. Також на теперішній час планується подача до суду стосовно орендаря пляжу Отрада ТОВ «Едельвейс» 2011. Крім того, за період курортного сезону управлінням видано 88 приписів щодо усунення виявлених порушень. Комунальним підприємством «Узбережжя Одеси», міста Одеси, складено 10 протоколів та департаментом екології та розвитку рекреаційних зон 15 протоколів про адміністративні порушення. Так, в межах компетенції в період курортного сезону комунальні служби та структурні підрозділи Одеської міської ради сприяли проведенню масових заходів на території громадських пляжів та узбережжя. Так, було проведення благодійної акції для дітей з інвалідності, морський моніторинговий без обмежень, екоакції акваплогінгу, змагання з плавання на відкритій воді «Океан Мен» Одеса 2011, забіг по трасі здоров'я у вишиванках.
Окремої уваги потребує питання доходу від оренди берегозахисних споруд у вигляді штучних пляжів міста Одеси. Так, бюджетом міста Одеси на 2021 рік заплановано надходження коштів за оренду берегозахисних споруд в сумі 16 мільйонів 530 тисяч гривень. Станом на 1.10 року до бюджету міста було перераховано порядку 14 мільйонів гривень. В цілому курортний сезон 2021 року був непростим та напруженим, на що сприяли певні фактори, пов'язані з погодними умовами, нестабільною епідеміологічною ситуацією тощо. Однак, незважаючи на зазначене, пройшов організовано завдяки злагодженій роботі профільних структурних підрозділів Одеської міської ради.